Доброго ранку. І повертаюся знову до цих троянд. Сьогодні вони неймовірні. Просто кущ відкрився, як великий-великий букет. І я це пов'язую з тим, що відбулося наші молодці. Наші молодці воїни ЗСУ. Ось банка півлітрова. Ось її горлишко, ви знаєте, яке воно. Я накриваю троянду і дивіться, що ви бачите. Ви бачите, що троянда майже зовсім не накрита банкою. Тобто розмір її, я вам не можу сказати, який. Сантиметрів 17 в діаметрі. Отака троянда. І ці не відстають. Я не знаю, як це сказати. Це тільки Божа благодать, це тільки Божа рука таке може зробити. Дуже гарно. Малюк, ти молодець.